Можна не дивилася. Правильно кажеться. Куди він лягає? Не дюргайся. Ой так, мій голосенький внук. Ти теж захотів до Аїни, да? Котик хоче, що? Котик хоче. Кстати, пустіть його на двір. Какать? А, какати? Він нас калкає на лоток. Піпець, я теж так думаю. Я не розумію, йому так що, зручно чи що? Він хоче уваги. Він просто ліг на мою руку. Ми з Ірпеня. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм. Сінцеджі називається, як і тік-ток. До речі, буду скоро рекламувати білизну. Ти так і хідно нашого перса. Ну, мені просто ржачно, як ти робиш розкрутку інстаграму. Я скоро буду в білє одно, так що ви підписуєтеся. Безплатно вона дає подивитися на вас в трусах і в лівчику. Вам дає зараз просто таку можливість. Блогерша, 10 тисяч підписчиків, вона буде рекламувати більйо і каже вам, підписуйтесь, я буду в більє. А ви кажете, а скільки коштує? А вона вам каже, безплатно. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. І на Різдво пройшло вже давно. Що таке? Ну, я поспіваю трошки. О, так давай нам 300, а собі 700. А це не підписчики? Це гроші? А, я не знаю. Якщо це гроші, то да, давай нам скинь до 300 тисяч. Собі 7 тисяч залишає. Ми просто з тобою ділимось. А якщо це підписники, то теж підписниками ділись. Рекламу зроби нам. Я бачу, йому дуже зручно на моїй руці лежати. Є шабашка. Яка шабашка? Он не кусає. Бачиш, йому не подобається, нехай лежить. Є шабашка. Не розумію, до чого це. Чим ми займались сьогодні? Чимось? Усім, тік-токи знімали. Давайте так. Ви скидуєте ще одну... 2000 гривень скидаєте. І ми вам кажемо, чим ми займалися. Це, правда, дуже стидно. Це дуже стидно. Ви навіть собі представити не можете, як. Ну, мені прям стидно, капець. Ви пишіть, хто готовий скинути. Я тоді карточку прикріплю. Це прям стидно, дуже сильно. 18+. Порнушка віддихає. Не повторяй ще условия. Кажу, ви скидаєте 2000 гривень, і ми розповідаємо, чи ми з нею... Поверни на себе. Чим ми з нею займалися сьогодні. Стоє 2000 гривень. Відоси є даже. Що скинути? 2000 гривень. Спали. Іди сюди. Давай. Він вже подумав, то все. Я вона в це. Відео дітям, як будуть, покажеш. Та ні, так не інтересно. Давайте, скидайте, 2000 гривень, це небагато. Ні, то я сказала, що хто готовий скинути, то і нехай пише, я тоді прикріплю карточку. 2000 гривень, ооо.
Треба показувати, ні, та приймати участь. Показувати, то вже дорожче. То вже буде ще 2000. Це ми просто розкажемо, що ми робили. Да. Що ми робили, ми розкажемо. Просто такий шанс теряєте. Можу скинути що? Зламіді, що? Я просто хочу. Розсмішили. До побачення тоді. Ні, у нас історія тільки за те, що ми розкажемо просто. А потім подивимось, може і покажемо. Ну, от, якщо вас це зацікавить, потім, може, і покажемо. Тому хто буде готовий скидувати, пишіть. Бачите, який в них годинник? То я її подарувала. Мечтай. Іди сюди. Давай, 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 давай. Ми так живемо цікаво взагалі. Мені удобно. Кому там неудобно? Мені удобно. То Apple? Да. Угу. Watch. У неё ещё... Apple Watch. Знаете что? Знаете, что у неё ещё есть? Она вам сама расскажет. А що в тебе є? Apple Watch. Колбаса. О, в тебе є колбаса? Нема, колбаси нема. Блін. Так і що? Ай! Бляха, муха, простіте. Так і що? Хто готовий скинути 200? Ви можете скинути... 200? Ой, 200. 2000. Ти створила? Ви можете... Ну, це там такий секрет, що за 200 гривень не продається. Ви можете там скинути 200 могу. Я предлагала суші. Ні, суші ні. Суші ми вчора їли. Ви можете там списатися і скинути. Ну так іди, закинь на карточку і скинь нам. Ви можете зараз списатись там, скинутись по 2000. Типу, хтось там 500. По 2000. Хтось там 500, хтось там 200, хтось там 300. Тебе це на 200. Нет. Ви пара? Ну да. Що ти мене лапаєш? Ну ладно. Ви поняли? Ладно. Ну ти вже тут вже бачиш, як ті підняла. Сопротивляюся і носка. Та ти не скинув, я навіть карточку ще не прикрив. Тут ти не вбеш. Я ж кажу, що хто хоче скинути, пишіть. Скинув себе 5000. Що ти мене лапаєш? Ну, ви просто не розумієте, як тут здержатися, гм? Ладно, не буду. Привіт від ЗСУ. І вам привіт. Не стержайся. Ну, от і я прошу. Делай, как ведут инстинкты, да, еще? Да, мне тоже удобно. Животный инстинкт. Удобно устроиться. 2000 поцеловаться. Фу, нет. Что? Вообще, нет. Ну, если уже поцеловаться, то уже 10 тысяч. Это уже дороже. Это уже не просто рассказать. Шалунишки.
Івашка і єврейка сшила ніжки. Ой, я случайно прочитала «пожартуйте м'ясо». Я думала, в смислі, пожартуйте. Як не соромно. Як там? Так в мене їде дах. Мені не соромно. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Мені не соромно. Не парна зв'язь. Миколаївська область на базі. Ще й вибадаєтесь. Чого ми боляємося? Поцілуєтесь? 5 тисяч гривень. Та що вам, бля, що це вам приспішило, щоб ми поцілувались вже? А чого 5 тисяч? Я сказала, що якщо вже поцілували... 10 тисяч. Вот. Ми не ледерки. Ледерки. Ми, як там, олігвінік п'ю.